Це тернопільський дитячий садок номер 25 на вулиці Горбачевського. Тут тестують на COVID-19 працівників трьох дошкільних закладів міста. Експрес-тести почали робити з 9-ї години. Леся Холод – музична керівниця у дитячому садку номер 5. Жінка чекає своєї черги, з собою принесла бахіли і зберігає дистанцію у 1,5 метра. Вона розповідає, як дізналась про експрес-тестування. Між працівниками садочка створена вайбер-група, через яку завідувача з нами спілкується, доносить до нас всякі новини, які ми дізнаємося. І вона нас повідомила, що 25-му садочку на 10-ту годину відбудеться тестування всіх працівників 5-го садочка. Хто з якоїсь причини не зможе з'явитися, то 28-го зможе ще пройти. Експрес-тестування проводять дві старші медсестри Центру первинної медико-санітарної допомоги. До 20 хвилин ми чекаємо результат. Якщо він позитивний, то ми потім проводимо обстеження на ПЛР, зразу ж на місці. Сьогодні не було жодного. Сьогодні всі від'їхали. Григорій Радчук працює сторожем у 25-му садку. Експрес-тест показав негативний результат. Звичайно, що хвилювався. Це така невідома хвороба. Не знаю, чи є така людина, щоб не хвилювалась перед таким забором. Експрес-тестування сьогодні пройдуть близько 100 працівників, каже завідувачка тернопільського дитячого садка номер 25 Наталія Немировська. За її словами, це безкоштовно. Це і в наших інтересах, і в інтересах батьків, щоб заспокоїти їх, бо ми від них вимагаємо довідок медичних, вони мусять прийти, дітки, з здоровими, з підтвердженими лікарем даними про контакти, про все, і в свою чергу нам також. За словами начальниці міського відділу освіти Ольги Похиляк, серед протестованих у 46 випадках експрес-тести показали позитивний результат. Ті, які були експрес-тестами позитивні і дали їх на дослідження ПЛР, всі виявилися негативні. Ми надіємося, що вони пройдуть всі. Кожен день тестувалися з певних закладів працівники. Ті, які не були на місці, вони десь в силу певних обставин чи відпустці за межами Тернополя, вони повинні пройти тести. Вони всі попереджені, всі знають. Завтра, 28 числа. 28 травня протестують 54 вихователі, які були у відпустках та не пройшли тестування за графіком, каже Ольга Похиляк. За її словами, 1 червня до дитячих садків Тернополя мають піти 3 тисячі дітей. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.